Пане та панове, ми вас раді вітати на майданчику ліцею імені Івана Полюяди. Щойно пролунав свисток Івана Вишиваного, який сповістив про початок. Перестреновський містко, Мар'ян Рошак, перехоплення, можна пробувати самого Мар'яна, той б'є над поперечкою, летить м'яч дозад. Атака не вдалася зараз, Тон праворуч на капітана, можна пробувати з лівої, м'яч чудом не влітає ось. Дмитро Тон залишає на лучки, отай пробуває рикошет, м'яч влучає по... ...виконавців, в тому числі і кіпера команди Тех-1, влучає у стінку, у цій ситуації Дицький, знаєте, досить часто є була. До цього моменту ще досить багато. Передача, удар поворотом з лівої, добивання, м'яч у світці, 1-0. Відкриває Advantis рахунок завдяки зусиллям Ігоря Дицького на 18-й хвилині. Коліворуч біжить Рошак, сам дума, передача на Мар'яна, той пробуває у дальній штангу. Зупиняє м'яч, буде накручувати суперника, Дицький, можна пробувати. На замасі пробив одного суперника, передача забуває в другий м'яч у світці, 2-0 на користь команди Advantis. Немов по нотам розіграли цю атаку і вдалося відзначити. Лучків штовхає, здавали суперника, вихід 2-1, забиває Мар'ян Рошак, 5 у світці, 3-0. Як же легко гравцям Advantis вдалося забити 3 поспіль голи. Сьогоднішньої звитяги вдасться насправді повтраченим очкам переграти свого суперника. М'яч влучає зараз у штат. Тренер Віталій Багря, контратака, Рошак праворуч, є партнер. Віддає на лівий фларк і не вдається відзначити з білого. Чи прямий удар поворотом від Семенєва. Чудовий єворський вістр. О, 21.50, зон 3000. Зустрінеться ЗПА, можливість Ілля Білоусова оформити більшими силами. Команда переходила на чужу половину поля. М'яч у грі, потрібно самому бігти. Було порушення правил, підкат від капітана, який тягне за собою на жовту картку. Червона картка для Юрія Лучкова. Він поки... грали. Зараз комбінація «Ураган». У виконанні Advantis, непогано, можна було прострілити, але... з партнером знову вперед, комбінація «Стінка» не пройшла, у відповідь Семенєва. Ось є можливість у Семенєва забити, він все ж таки відзначається на 18-й хвилині зустрічі. Роман Семенєв стає автором першого забитого. Поміж ніг супернику, контрвипад. Мар'ян Рошак, його наздоганяє Семенів. Передача на Юля Білоусова, то зрізається. І у нас перебіг подій у першому матчі 6-го ігрового дня. Зустрінемось уже невдовзі на другому поєдинку.